Дівчата, сьогодні на Ольді в нас ось така стильна модель лоферів, виконана в чорному базовому кольорі з натуральної приємної замші, носостійка бежева підошва, подовжений м'який язичок, внутрішня підкладка шкіряна, комфортно відчувається на ніжках, пара легенька, гарно виглядає, за рахунок свого універсального дизайну ідеально підійде під будь-який ваш осінній образ, а також доступні в бежевому кольорі. Отож, переходьте на сайт та замовляйте.